Отже, що зараз відбувається на площі Святого Юра? Так? Ми вважаємо, що тривають незаконні роботи з будівництва, оскільки на наші неодноразові прохання пред'явити документацію і всі необхідні документи, які мають бути присутні на будівельному майданчику, ті люди, які там працюють, не реагують і відмовляються. Коли ми викликали міліцію для з'ясування цих речей, міліція так само не сприяла нам у з'ясуванні цієї інформації. Отже, невідомі люди, які не відповідають на запитання, яку компанію вони представляють чи на яку працюють, ведуть зараз на площі Святого Юра підготовчі будівельні роботи. Станом до вчорашнього вечора ці роботи тривали вже більше тижня, але паспорт об'єкту не був вивішений, його було вивішено лише вчора. Слід зазначити, що на ньому досі не зазначена інформація про генерального підрядника, власне, про виконавця робіт. І декларація на початок будівельних робіт датується лише власне, вчорашнім днем, тобто було видано лише вчора. Оскільки міліція не допомагала нам і жодний час не сприяла при припиненні правопорушень, ми самостійно це зробили. Поки роботи велися ближче до храму Святого Юра і не порушували цілісності скверу як такого, ми, можна сказати, не втручалися, коли ескаватор почав руйнувати підпірну стінку, яка огороджує сквер, і підгризати шматки травника зі скверу. Ми активно призупинили роботу, під час чого також стався інцидент, коли мене силою намагалися двоє невідомих відтягнути з екскаватора, на якому я перебував. Так, на щастя, обійшлося без серйозних тілесних пошкоджень. Я хотів би лише сказати про те, що потрібно розуміти масштабність проблеми, яка сталася на площі Святого Юра з правової точки зору, то невідомі люди на техніці, яка невідомо кому належить, за невідомо якою проектною документацією здійснюють свою діяльність, руйнуючи дорожне полотно, зрубуючи дерева, руйнуючи бордюри, руйнуючи комунальну власність, не пред'являючи жодних документів, і не реагуючи на будь-які запитання про те, хто вони і що вони здійснюють. Представники комунального підприємства приїжджають в неробочий час, ріжуть дерева і починають втікати. Єдині документи, які вони представляють, це ксерокопії актів, які не можуть бути належними документами для здійснення такої діяльності. Посилають на те, що, мовляв, скоро будуть ці документи і ми і так це все зробимо. То навіть якщо документи появляться, питання в тому, чи будуть покарані винні в здійсненні протизаконної діяльності, без належної документації протягом минулого тижня. Більше ніж тижня. Так? Зі свого боку, ініціатива «Врятуй сквер Святого Юра» об'єднала навколо себе таку групу юристів, які готують які оскаржують вже ухвали міської ради в КАСУ. Так само буде оскаржуватись декларація про будівництво, натомість якої ми зараз маємо просто красиву картинку, яку називають паспортом об'єкта, як там немає зазначених необхідних речей, хто буде генпідрядником, хто буде здійснювати безпосередньо будівництво. Так само будемо оскаржувати бездіяльність нагляду, який не здійснив жодної дії, яка є для нього обов'язково по зупиненні незаконного будівництва чи незаконних ремонтних доріг. І я хочу просто звернути увагу всіх, що те, що відбувається зараз, це, окрім того, що це питання збереження історичної спадщини Львова, це так само питання збереження законної законності у місті Львові. Тому що сьогодні це відбувається на площі Юра, а завтра це відбувається в будь-якій іншій точці міста. Такої діяльності без жодних документів, без жодних правових актів і абсолютно без ніяких пояснень не відбувалося, напевно, з 90-х років у нас в місті.
Так, ще хіба додам, що на техніці і на спецодязі людей, які працюють, є розпізнавальні знаки компанії ОНУР. Однак, коли ми з журналістами громадського телебачення намагалися взяти коментар у виконроба, так, він чітко відмовився категорично давати будь-які коментарі. На запитання працівників міліції, які документи може надати, він також відповів, що єдиним документом, який він може показати, є його особисте водійське посвідчення. Ввечері в сквер прийшов голова департаменту адміністрації міського голови, пан Андрій Москаленко. Разом з ним був голова управління екології і заступник директора Львівського комунального підприємства «Зелений Львів». Була нагода задати запитання, була нагода висловити наші думки, застереження, так, загрози, які ми бачимо. Зокрема, пан Андрій Москаленко так само задавав питання, з'ясовував у нас деякі моменти. Ну і вдалося в процесі цих перемовин не лише донести нашу позицію і нашу думку, бачення ситуації, яка відбувається, але і так само отримати певні, скажімо, усні гарантії чи усні домовленості стосовно того, в який спосіб надалі відбуватиметься роботи на площі Святого Юра. Хто готовий, чи мені продовжувати? Так, але хотілося б повернутися, власне, до тої розмови з представниками міської влади, яка відбулася вчора ввечері, і продовження якої відбулося так само сьогодні вранці, які домовленості було досягнуто. Від пана Москаленка ми почули наступне, так, що сквер на площі Святого Юра не чіпатимуть, що відбудеться ще одна спільна експертиза дерев у сквері. Також, власне, до того, як ця експертиза відбудеться, нам пообіцяли, що жодне дерево у сквері не буде зрізане. З свого боку, ми, як представники громадської ініціативи, розуміючи те, що терміни до річниці вшанування пам'яті Шептицького є дуже стислими, погодились не перешкоджати у проведенні будівельних робіт, які не зачіпають цілісності скверу, тобто тих, які ведуться ближче до церкви і на місці існуючої дороги. Що важливо, пан Москаленко пообіцяв нам, ми задали йому це питання вчора, сьогодні він відповів, що роботи там, де колись, власне, була дорога на площі Святого Юра, будуть зроблені таким чином, що залишиться можливість залишити дорогу автомобільну в тому місці, в якому вона раніше проходила. І залишається зараз за чинними містобудівними документами. Також, що будь-які роботи на території історичного скверу не будуть відбуватися доки не буде пред'явлено проєкту цих робіт. Тому що станом на зараз є лише той проєкт, ми бачимо це з тих креслень, які розгортають будівельники на площі, що є лише проєкт, який не передбачає збереження цілісності історичного скверу. Ми наполягаємо на тому, що будь-які роботи можуть бути продовжені лише тоді, коли буде нам пред'явлено проєкт впорядкування скверу, який зберігатиме його історичний вигляд, конфігурацію, і зберігатиме ті насадження, які зараз у ньому є. Відповідно, що стосується прокладання комунікацій попри студентську бібліотеку і третій корпус Львівської політехніки, також було прийнято рішення, що ці роботи не мають бути зупинені і найближчим часом не проводитимуться, оскільки вони так само зачіпають сквер, зокрема пошкоджують кореневу систему тих дерев, які розташовані безпосередньо поруч. І відповідно, доки не буде пред'явлено проєкт впорядкування скверу, в якому цей сквер зберігатиметься, ці роботи так само мають бути призупинені. Також, що дуже важливо,
міська рада заявила, що вони в найближчий час опублікують на сайті всі документи дозвільного характеру, інші, які пов'язані з питанням реконструкції площі Святого Юра, щоб громадськість могла з ними ознайомлюватися. Нам би дуже хотілося, щоб це були і усі ухвали, які приймалися у цьому питанні Львівською міською радою, щоб це були рішення виконкому, щоб це був, зокрема, договір оренди землі, виданий церкві на рік для здійснення будівельних робіт. Ну і, очевидно, вся документація, яка стосується отримання дозволу чи права на початок підготовчих і будівельних робіт. Ще пам'ятаєте? Так, ну і тепер так, ті кроки, які нас чекають. Ті кроки, які ми плануємо робити далі, отже, ми продовжуємо чергування у сквері. Ми також будемо наполягати на тому і будемо просити Львівську міську раду забезпечити цілодобове чергування представників міліції у сквері, для того, щоб уникнути можливих провокацій. Я думаю, це в першу чергу в їхніх інтересах, оскільки чомусь постійно представники міської влади в розмові з нами наголошують на важливості чергування, просять нас постійно бути присутніми і стежити за тим, щоб не було жодних провокацій, які, зокрема, можуть бути спрямовані або на дискредитацію нас, як громадських активістів, або на дискредитацію інших сторін, які залучені в цей процес. Так, далі, знову ж таки, за домовленістю з міською радою, вони обіцяли це проконтролювати. Щодня відбуватимуться розмови з представником компанії, яка працює, виконує роботи. Вони мають щодня розповідати план робіт на цей день, щоб ми були впевнені в тому, що ті роботи, які можуть зруйнувати сквер чи призвести до інших незворотних втрат у сквері, не будуть проводитися. Остап вже сказав про те, як ми плануємо діяти у юридичній площині. Я б хотів ще раз наголосити на тому, що те, що ми досягнули домовленості про погодження їхньої роботи і про те, що вони не будуть зачіпати сферу, це не робить їхню діяльність на даний момент законною та і легальною, власне. Це таке саме, як і було до того. Незаконне будівництво, незаконно розрита дорога. І дуже прикро, що і не зрозуміло, з яких мотивів міська адміністрація йде на такі кроки. Підсумовуючи, хочу зазначити, що межею компромісу для нашої ініціативи надалі залишається питання збереження цілісності історичного скверу на площі Святого Юра і внесення інших ремонтних чи будівельних робіт, які відбуваються на цій площі, в законне русло. Тобто ми на цих речах продовжуватимемо наполягати, і тут ніякої дискусії бути не може. Почну з того, що ще кілька днів тому я сам був противником такого способу роботи, громадської роботи. Тобто не на дискусію, не на законні методи, а власне на спосіб, яким чином механічно зупинити вирубку. І одна з головних причин це, що цей спосіб є справді небезпечний для людей, які будуть робити вирізання. Цю небезпеку ми запобігаємо тим способом, що в нас дерева всі помічені плакатами, що вони зашиповані. І оскільки їхня діяльність є незаконною, то як і будь-яка інша незаконна діяльність, вона для них буде небезпечною. Якщо вони діють справним інструментом, який пройшов технічний огляд і вони пройшли інструктаж техніки безпеки, то системи забезпечення їхньої техніки врятують їх від якихось ушкоджень в результаті, якщо їхня пила найде на ці металеві предмети, які заховані під корою дерева. Наступний момент, який мене особисто сильно хвилював ще кілька днів тому, це наскільки це шкодить деревам. І так, справді, це шкодить, але це не несе такої непоправної шкоди, як зрізання цих дерев, яке мене особисто лякає, і це
наближена перспектива могла би бути. І дерева з шипуванням будуть продовжувати жити. Досвід наших колег з громадської діяльності, активістів з Харкова, які спромоглися зупинити вирізку єдиного в Харкові парку Горького, і посеред якого на велику частину площі мала розкластись дорога і мала бути продана земля під котеджі. Дорога була проведена, але земля під котеджі не була продана. І 5 років пройшло, ці дерева там далі стоять, тобто її шипування їм не зашкодило особисто. Ну і ми готові обговорювати цей метод. Його використання пов'язане з тим, що на мою і нашу спільну думку, це є один з радикальних методів, і він йде після всеможливих спроб використати довільні громадські і законні способи зупинки цієї незаконної вирубки. Сьогодні мені прийшла думка, ми активно думали над тим, яким чином мінімізувати шкоду для дерев, і якщо вирішиться це питання, нарешті воно прийде в законне русло, нарешті нас будуть вважати достойними громадянами для того, щоб розглядати наші звернення, і не будуть вважати студентами, попри те, що мені поза 30 років, у мене є син, який скоро стане дорослим, в мене є дружина, сім'я, і я приватний підприємець. Мою думку нарешті почнуть враховувати і будуть вважати, що я такий самий громадянин міста Львова, як і інші громадяни, яким 60, 70 чи з іншим поважним віком. Тоді все буде безпечно, і ми по можливості заберемо ці металеві предмети, які зараз під корою дерев захищають їх